Більше 60 років німецька компанія Blaser займається розробкою та виготовленням інноваційної мисливської зброї, яка користується популярністю по всьому світу. Але розробки компанії цим не обмежуються. Окрім зброї та аксесуарів до неї, Blaser виробляє стильний мисливський одяг та взуття, причому з власних матеріалів та за власними технологіями. Однією з найбільш вдалих в асортименті компанії є серія одягу «Хайбрід», яка найкращим чином підійде для мінливої погоди. І у сьогоднішньому відео ми познайомимо вас з декількома новинками цієї лінійки. Куртка «Хайбрід Блейз 2 в 1» представляє собою інноваційну високоякісну модель, яка складається з двох шарів – зовнішньої та внутрішньої куртки. Особливістю даної моделі є те, що елементи можна носити окремо одна від одної під час перехідного сезону, тобто в теплу пору року, та як комплект в більш холодну. Зовнішня куртка легка, зручна та виконана таким чином, щоб максимально захистити мисливця під час поганих погодних умов. Високоефективна тришарова мембрана ламінат Blaser створена спеціально для активного полювання. Така мембрана у поєднанні з синтетичною підкладкою захищає від вітру та вологи, але при цьому залишається дихаючою та відводить всю вологу та піт на поверхню під час активного полювання. Завдяки цьому тіло надійно захищене від холоду ззовні та зберігає сухість та тепло зсередини. Крім тришарової мембрани, для додаткового захисту від води обидві куртки мають спеціальне покриття Teflon Eco Elite. Таке покриття створює невидимий захист навколо волокон та запобігає проникненню забруднень та вологи всередину виробу. Так як модель призначена для активного відпочинку та полювання, куртка має спеціальні отвори для провітрювання, зручні зовнішні кишені та нагрудні кишені для зігріву рук. Спеціальні застібки дають змогу діставати необхідні речі без зайвого шуму. Для повного комфорту куртка регулюється на талії, подолі, манжетах та капюшоні. Це дає змогу створити максимально комфортні умови її носіння. Внутрішня куртка виготовлена з матеріалу софтшел та, на відміну від попередніх колекцій, виконана в яскраво-помаранчевому забарвленні камоблейз, яка також має спеціальне покриття Teflon Eco Elite. Наявність еластичних елементів дозволяє куртці повторювати кожен рух вашого тіла, не сковуючи його. Для зручності носіння куртка має зовнішні та внутрішні кишені. Система фіксації відбувається за рахунок блискавок та не потребує багатьох зусиль. Цю куртку доповнюють легкі та комфортні брюки Hybrid Spotify, які володіють такими ж захисними властивостями, що і куртка. Геометричний пошив гарантує максимальну зручність та комфорт при пересуванні на будь-якій місцевості. Для більшої зносостійкості брюки доповнені матеріалом Ripstop. Це такий тип тканини із комбінованого плетіння, в структурі якого використана зміцнена армована нитка. Це робить виріб між міцним та довговічним. Довершують загальну картину просторі кишені із водонепроникними блискавками. Довговічність, універсальність та елегантність відрізняють німецький бренд Blaser від конкурентів та робить фаворитом серед справжніх поціновувачів якісної продукції. А продумані конструкції та сучасні технології забезпечують захист від незгод та дозволяють насолоджуватись активним полюванням та відпочинком. З вами була Дар'я, компанія IBIS. Обирайте найкраще!